Чи ти проповідуєш слово в силі, чи ти зустрічаєшся і надимаєшся тим, що ти руки поклав на хворого і хтось зцілений? Що ти справився своїм гріхом, і ти вже став іншим, прямо букет тобі на голові виріс. Роз. І ти такий став, що до тебе не торкайся, ти вже, як колючка, відійдіть від мене. Я вина не п'ю, горілки не п'ю, я не курю, я святий вже. І за цього ти не святий. Святий ти, тому що ти прийняв Ісуса Христа, Святий, тому, що ти став новим творінням. Ви зрозумієте, що таке нове творіння? Це не свиня, яка що? Яку помиєш, приведеш в церкву, поставиш, а потім вона проповідуєш їй істину, а потім ця свиня, що плює на цю істину і вертається в своє багно, в свої ритуали, в свої поклоніння, в свої, будемо казати, молитви, які без відповіді. Які звинувачують лишень Бога, що я молюсь, молюсь, і так відповіді не отримую. Це чому ти не отримаєш відповіді, коли Бог сказав, «Воззови, я прийду, скажи, я відповім. Моліться, я дам відповідь вам. Як це Бог не відповідає? Помоліться, щоб Бог, можливо, прозрів, чи став, чи не був глухим. Весь час винен хтось, в людини завжди хтось винен. І от дивіться, ця свиня вертається, кажуть, Куда в своє болото. Це говориться знову ж в Євангелії. І ми говорили на останніх зустрічах саме про це. Можливо, комусь це не подобається, але ти отримавши тут зцілення, чи отримавши тут звільнення, йдеш і продовжуєш виконувати ритуали, які противні Богу. Це хіба не свинство? Коли Бог тобі явив благодать, коли Бог тобі безкоштовно даром дає тобі це чудо в твоєму житті? Коли Бог дає безкоштовно спасіння через свою кров, через свою жертву, через свої муки, Ти приймаєш це все. А потім нічого не виконуєш з того, що сказав Христос. Нічого не виконуєш то що в волі Божій. То такі люди, це свині, які вертаються куди? До свого болота.